Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТИСА-1. В студії Роман Сов'як. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Проїзд важкою ціною. Чому ужгородські пенсіонери повинні платити за законний безкоштовний проїзд в маршрутному таксі? Завершується карантин в ужгородських школах. З наступного тижня учні приступають до навчання. Береговий волонтерський рух підтримки військових допомагає учасникам бойових дій в зоні АТО. В Ужгороді обіцяють реставрувати совине гніздо. Історичну пам'ятку міста відновлюватимуть за кошти міжнародного проєкту «Польща, Білорусь, Україна». П'ятниця 13. Чи вірять ужгородці у містичність цієї дати? Право на пільговий проїзд в маршрутному транспорті забезпечено законодавством України. Підставою для цього є посвідчення, що підтверджує належність громадянина до тієї чи іншої пільгової категорії. Проте часто за такий безкоштовний проїзд доводиться платити за надто велику ціну. Нерідко пасажири-пільговики змушені терпіти образи зі сторони водіїв. Найчастіше страждають від такої переваги пільгового проїзду пенсіонери. У водіїв ж інше трактування цієї ситуації. В кожного своя правда. В кого яка, дізнавалась Неля Янчук. 9 ранку, година пік. На автобусній зупинці вельми людно. Вирішуємо спитати в пасажирів, які щойно виходять з маршруток, чи були у них конфліктні ситуації, саме через те, що вони мають законне право на безкоштовний проїзд. Одні кажуть, що о, знову тут мені пенсіонери сідають, я безплатно їх вожу. Тут. Розумієте, і такий випадок. Другі кажуть, а де вони беруться, ті скільки їх є. По-різному, це ж лише водія. Ну, вони сердіти, бо багато пенсіонерів садяться, вони на це сердіти. От, ну, виганять не виганяли, а грубіли. Бидлом називали навіть. Ну, що от бурчали там, о, он слідуючий сідайте автобус, он великий сідайте автобус. Ніколи такого не було, не стикалася з таким. Я сідаю безпроблемно, витягую посвідчення і все. Було. І кілька разів. Отак перед носом тобі шмигне і все. А мені, каже, три пенсіонери у мене є більше, мені достатньо. Майже всі пенсіонери відмітили одне – останнім часом водії стали більш толерантними. Пов'язують це із можливою відміною безкоштовного проїзду для пенсіонерів з 1 червня. Взяти ж коментарі на цю тему водіїв виявилося значно важче. Як які? Вони возмущаються, і заходиш, говориш, що просто вже нема місця, ніхто не стане, бо всі такого ж віку. А от прийде, стане, стань! Кричить. В основному пенсіонери працюючі. Їдуть на роботу безкоштовно, в обід з роботи, на обід додому – безкоштовно, після обіду на роботу – безкоштовно, і вечором з роботи – безкоштовно. Тож зрозуміло, що якщо людина працює і безкоштовно возиться, а людина, котра має 45 років, іде на роботу, повинна заплатити. Ну де ж соціальна та справедливість? Підприємець, який надає послуги перевезення, при отриманні ліцензії підписує угоду, згідно якої зобов'язується перевозити пільгову категорію громадян безкоштовно. Проте водії маршруток часто апелюють тим, що в них є обмеження по кількості пільговиків, яких вони можуть перевозити за один рейс. Хоча така норма в законі не прописана. З 1 березня буде проводитися моніторинг якості маршрутних перевезень. 50 чоловік будуть працювати конкретно по всім маршрутам, тобто будуть вивчати пасажиропотік, маршрут, розроблена вже форма звіта, де ці працівники будуть заповнювати. Тобто це не як там рік назад робилося, що просто пенсіонерів порахували, да, для того, щоб вивести якусь статистику для відшкодувань. Правові міри, які можуть бути застосовані до водіїв-порушників – це штрафні санкції, усунення від роботи або ж звільнення. У разі, якщо виникла конфліктна ситуація з водієм автобусу, в міській раді просять звертатись із відповідним зверненням до міської ради. Я би просив просто, треба, якщо такий випадок стався, так, треба зафіксувати чітко час, коли це сталося, номер маршрутки, так, і ім'я водія. Якщо буде фото або відеофіксація, це взагалі дуже добре, бо тоді ми за коротший час ідентифікуємо водія.
Знову до школи. Вже 16 лютого школярі приступають до навчання після двохтижневого карантину. В той же час в Мукачеві, Берегові, Тячеві, Перечинському районі та частково Великоберезнянському він тільки розпочався. Спеціалісти повідомляють, на середину лютого припадає пік сезонних захворювань. Деталі в сюжеті Світлани Головко. Щоб не бути вдома самій, третьокласниця Люба складає компанію сестрі. Іде разом з нею на урок музики в школу мистецтв. На вимушених канікулах дівчинка навіть встигла освоїти ази музичної майстерності. Два тижні карантинного відпочинку не принесли Любі задоволення. За школою вже засумувала. Дома там нема таких друзів, як є у школі. У школі дуже багато друзів, а вдома ти один або з братиком, сестричкою, і тобі вдома дуже сумно. Цього року Ужгород – перший в області, де відзначили різке зростання сезонних недуг. І це лише початок. Втім, в порівнянні з минулими роками, суттєвого збільшення хворих на грип нема. Перебіг захворювання легкий. В Закарпатській області на сьогоднішній день фактично знаходяться на рівні епідемічних порогів. Ми бачимо суттєве зростання у порівнянні з минулим роком за третій і восьмий тиждень, який буде наближатися. Фактично хворіють в більшості діти. Реєструються випадки, все-таки це респіраторна група захворювань, РС-віруси і аденовіруси. Суттєвого збільшення кількості хворих на грип ми не бачимо. І за повідомленнями наших підрозділів, перебіг захворювань легкий. Якщо ужгородські школярі вже в понеділок зможуть сісти за парти, то в Мукачеві, Берегові, Тячеві, Перечинському районі, частково Великоберезнянському та Ужгородському ситуація кардинально інша. Захворювання в розпалі, тож карантин тільки розпочався. Втім, на весняні канікули це не вплине. Вчителі виходять на роботу, в них робочий день, тому вони можуть встановлювати консультаційні центри, учні, які не хворіють, можуть приходити займатися індивідуально з вчителями. Вони можуть виконувати програму ущільненим методом, але відпрацювання по суботах і на канікулах проводитися не буде. Тобто від учнів не будуть забирати березневі канікули. Хоча в Ужгороді карантин припинено, лікарі все ж рекомендують не забувати про профілактику. Більше часу проводити на свіжому повітрі, загартовуватись та приймати вітаміни. На базі Берівського громадського центру майже півроку діє волонтерський рух, ініціаторами якого виступила патріотична громадськість міста. Приміщення для роботи виділила сім'я одного з місцевих підприємців. Голова родини з перших днів мобілізації служить батальйоні спецпризначення Міністерства внутрішніх справ «Січ». З волонтерами Берегова спілкувалась Ірина Гармасій. В громадському центрі Берегова все починалося з малого. Спершу допомога для малозабезпечених, переселенців і біженців. З оголошенням мобілізації тут розгорнувся справжній волонтерський рух для підтримки військових, які не поступаються Ужгороду та Мукачеву. Хлопцям направляються в 128-му бригаду, потім направляються у цей батальйон «Січ». Ну і всім хлопцям, хто йде, є біженцям, хто до нас приходить, допомагаємо. Тільки один дзвонок і вже люди шуршать, зразу все зносять сюди. Ні, це дійсно правда є. В центрі щодня зранку до вечора кипить робота. Окрім харчової провізії, закупки і збору теплого одягу, тут шиють маскувальні костюми для учасників бойових дій. Господині проявляють неабияку творчість у виготовленні продуктів, як, наприклад, борщ козацький із сухих овочів. Волонтери, які працюють здебільшого за покликанням, здійснюють посильну роботу на замовлення військових. Може, я думаю так, що по генам може щось передалось, тому що бабця моя в час Великої Вітчизняної війни допомагала полоненим в Житомирі концлагеря, де військові були. Вона ходила з малими дітьми своїми, носила їсти. На замовлення батальйону «Січ», який дислокується в Слов'янську, волонтери з Берегівщини та навколишніх Виноградівського та Хуцького районів також збирають допомогу для місцевих біженців, які переселилися туди подалі від війни. Пакуються великі такі пакунки із одягом. Так само ви бачили, що вже на потоці у нас плететься маскувальна сітка.
Одна проблема була знайти матеріал, це виявилося не так легко. Нам допомогла спортивна база, вона дала нам порядку 200 кілограмів бувши користування білизни. І думали, що це нам вистачить недовго, але по суті її вже нема, тому що так добре хлопці впряглися в роботу. Берегівські переселенці також активно долучаються до роботи в громадському центрі. Пан Микола з Донецька освоїв нехитру роботу плетення маскувальних сіток. Чому навчив і мене? Снаряди вибухали дуже часто, і я виїхав з братом своїм, виїхав сюди, от, до Закарпаття. Тут вже був Олексій, племінниця Юля, вони ж тут жили, і ми до них і приїхали. От. Жителі Берегівщини активно вносять свою лепту в перемогу над ворогом. Хто безкорисливою працею, інші відкривають двері оздоровниць для воїнів АТО. Коли я не дзвоню, завжди двері для хлопців відкрито і все безкоштовно. Так взагалі і Косино, і цей басейн наш міський. Хлопці, спасибі вам. Також всім берегівчанам, де скриньки стоять, спасибі, люди. В Ужгороді обіцяють реставрувати совине гніздо. Історичну пам'ятку в центрі міста відновлюватимуть у рамках програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна-2007-2013». Загальний бюджет проєкту становить майже 2 мільйони євро. На його реалізацію в Ужгороді витратять трохи більше 900 тисяч. Роботу над проєктом комітет Ужгородської міської ради та представники влади польського міста Ярослав розпочали ще у вересні 2013 року. В той час, як виконання реконструкції в польській частині проєкту вже на фінішній стадії, у совиному гнізді за роботу ще й не бралися. Представник міської ради запевняє, вже розробили проєктно-кошторисну документацію об'єкту і мають право оголосити тендер на проведення реставраційних робіт. Мета проєкту на території міста Ужгорода, повторюся, це реставраційні роботи по об'єкту «Совине гніздо», амбар та винний льох, відновлення її в першу чергу для туристів, які відвідують місто Ужгород, тим самим підвищення нашої туристичної привабливості, облаштування дегустаційних залів, облаштування виставкових залів, постійно діючих виставкових експозицій, туристично-інформаційного центру тощо. Сьогодні п'ятниця 13-те – напружений день для забобонних людей. Ті, хто вірять у містичність цієї дати, переймаються, як би чого не трапилось, і намагаються бути особливо обережними. Як до п'ятниці 13-го ставляться краяни та що розповідають про це фахівці, дізнавалась Анастасія Ножка. На Закарпатті в п'ятницю 13-го одні не виходять з дому, переносячи важливі справи на потім, інші ж не вважають цей день особливим. Ми запитали, що про п'ятницю 13-го думають ужгородці, і ось що почули у відповідь. Сам родився 13-го, чувствуюся хорошо, все нормально. Я думаю, що лучше зараз допомагати тим людям, яким плохо очень там, чим думати про п'ятницю. Звичайний день. Вірний день, що може бути щось не так, але насправді все було нормально. В журналі був під номером 13, в інституті під номером 13. П'ятницю 13 чи в 13 число завжди п'ятірки получав. На роботі завжди щастить п'ятницю 13. Ніяк не ставлюся, звичайний день. А що може статися? Уже все, що мало статися, то сталося. Тепер будемо чекати, щоб по п'ятниці якраз 13 число принесе якесь покращення. Як до звичайного дня? Звичайний день. Просто об этом не думати, побільше позитива. На зараз і так в країні таке тяжке час. У п'ятницю 13-го астрологи не рекомендують розпочинати важливі справи, робити хірургічні операції чи зачинати дітей. В той же час нумерологи переконані, число 13 щасливе. І всі, хто народився у цей день, завжди приковуватиме увагу протилежної статі. 13-те – це дуже символічне і сильне магічне число, і магічний сильний день. Це число сили перерождення, тому що один – это лидер, а число 3 – это творение и рождение. И пятница – это символ чистого духа и чистых мыслей, потому что соответствует пятой горловой чакре силе слова. У свою чергу психолог з Ужгорода стверджує, п'ятниця 13-та, яку часом змальовують у негативному світлі – це лише марновірство. Як людина налаштує себе на день, так його і проведе. Адже все починається з людських думок, які мають властивість матеріалізуватися. Працює закон малої рефлекторної дуги, коли є коливання повітря, які попадають на барабанну перетинку,
Звідти сигнал в мозок іде, мозок посилає на системи і органи цей сигнал, розшифровує його, посилає, дає реакції. І тоді йде м'язова реакція, фізіологічна, так, йде емоційна, поведінкова за нею. І якщо людина налаштована на те, що це буде геть погано, там п'ятниця 13-го, то вона собі це озвучить, почує саму себе і піде відповідна реакція, будуть якісь дії і все так і станеться. Серед пересічних громадян думки щодо п'ятниці 13-го різняться. Хтось вважає цей день не надто везучим, інші ж виділяють його серед інших. Церква вважає страх цього дня забобонним, що в свою чергу є гріхом. Адже жодні числа, дати та дні не здатні впливати на наше життя. Словацька «Ювента» без Петровського. Український гандбольний спеціаліст Борис Петровський залишив клуб «Ювента» з Михайловців. Екс-наставник ужгородських «Карпат» працював з колективом протягом 7 місяців. Керівництво словацького клубу пояснює розірвання контракту з тренером незадовільною грою команди. До слова, «Ювента» разом з Петровським у внутрішній першості йшла без поразок. Нагадаємо, ужгородські «Карпати» тричі ставали чемпіонами України під керівництвом Бориса Петровського. Після останньої звитяги з ужгородською командою він поїхав до сусідньої Словаччини, а закарпатських гандболісток очолив Валерій Войнолович. Наразі Борис Петровський вже має пропозиції для роботи в Україні. Проте поки що вирішив присвятити себе родині. Працював в Михайловцях 7 місяців, був без родини, соскучив за ними. А в принципі 7 місяців мені сказали, що це рекорд для тренера-легіонера, які працювали в «Ювенті». Ну, хочу тепер бути з родиною, а там час покаже. Причину уходу так захотіло керівництво, вони розірвали контракт, видно, їх щось не влаштовувало, тому що команда зіграла на виїзді в нічию. І я думаю, це було такою основною проблемою. Мільйони гривень та 2 роки роботи. В Ужгородському національному університеті запрацював оновлений спортзал. В спорткомплексі «Буревісник» замінили вікна, оновили стелю та стіни, встановили нове покриття. Відтепер зал зможе приймати волейбольні турніри всеукраїнського та навіть міжнародного рівня. На урочистому відкритті спортивного об'єкту побували і наші журналісти. Відрадно, що спортивна інфраструктура краю продовжує розбудовуватись. Значним досягненням стало відкриття спортзалу на факультеті здоров'я людини у ЖНУ. Реконструкція тривала 2 роки. Завдяки меценатам та керівництву факультету проведена колосальна робота. Замінені вікна, постелене нове покриття, сучасні роздягальні, встановлене електронне табло. Відтепер тут зможуть культивуватись такі види спорту, як баскетбол, гандбол, волейбол, футбол, теніс та багато інших. Ну і, звичайно, проходитимуть практичні заняття студентів факультету. Це вартувало багатьох зусиль, насамперед ентузіазму, бажання зробити краще, бажання зробити для студентів європейські умови навчання. Тому що цей спортивний зал для студентів факультету здоров'я людини є не просто залом, де б вони оздоровлювали свій організм, а це, в першу чергу, аудиторії, де вони набувають практичні навички і вміння. У день відкриття у новому залі відбулись змагання з волейболу на Кубок декана, в яких взяли участь як молодь, так і ветерани. Керівництво університету запевняє, що це тільки початок, адже оновлений зал дозволяє проводити не тільки студентські, а й всеукраїнські та міжнародні турніри. Це дасть початок цілому новому пласту змагань, який може проводитися в нашому університеті. Наприклад, я хотів би відмітити такий момент, що ми навіть плануємо проводити, можливо, в перспективі і міжнародні змагання. Для цього поставимо тут спеціальні глядацькі крісла, і тоді ми, виконуючи ті критерії, які вимагаються для проведення міжнародних змагань, ми можемо проводити тут не тільки українське, а й міжнародні змагання. Безумовно, це святковий день для нашого університету. Не тільки для університету, а й для міста і для нашої області. Тому що ця зала буде служити не тільки студентам, не тільки викладачам, але й всім жителям нашого міста. Більше того, у аксакалів спорту уже є своє бачення використання нового спортзалу для міжнародних змагань. Я приємно вражений тому, що зробили зараз нові керівники. Вони привели його дійсно на європейський рівень. І тепер ми хочемо і словаками, і поляками, румунами, венграми. Ми ще домовили, що будемо проводити Єврокарпатський регіон. Івано-Франківськ, Львів,
Чернівці і Закарпаття будуть грати з цими чотирма покровою системи, буде це буде називатися Карпатська Євроліга. Сподіватимемось, що уже незабаром у нових стінах спортзалу факультету здоров'я людини у ЖНУ ми її побачимо змагання міжнародного рівня та високі досягнення саме від закарпатських спортсменів. На цьому я з вами прощаюсь. Гарного вам вечора. Нехай щастить.